Я хочу презентувати вам периметр. Система, яка виявляє факт спостереження за транспортним засобом. Сьогодні ми так часто чуємо про загрозу в світовому світі, що забуваємо про проблеми реальні. І одні з таких проблем є переслідування транспортного засобу. Особливо в моменти, коли в нашому транспортному засобі знаходиться те, що ми точно не хотіли віддавати зловмисникам. Але так треба розуміти, що дороги загального користування річ доволі непередбачливі. І навіть уважний водій може втратити пильність. Сьогодні стало стандартом встановлення системи відеореєстрації. Але вони можуть давати нам уяву про дорожню обстановку. Так, я. Але вони можуть давати уяву про дорожню обстановку лише про спафи. Але що, якщо додати до позитивної системи штучний інтелект? Для того, щоб він попереджав водія про можливу підвищення загрозу у скоєнні правопорушення. Таким чином ми отримуємо систему переліку. Для її роботи потрібно лише встановити транспортний засіб та уважно слідкувати за сповіщенням. А аналіз інформації система бере на себе. Але якщо водій не довіряє, він може переглянути історію своєї дороги. Модуль аналізу візуальної інформації складається з трьох моделей комп'ютерного зору. Одна з них необхідна для пошуку номера на зображенні, потім для просторового перетворення та вже для розпізнавання силуету на даному номеру. Під капотом даної системи знаходиться модель для класифікації ризику для водія. І результати роботи даної системи можна відобразити у даній таблиці. При аналізі конкуренції можна побачити, що система периметру вигідно відрізняється від них. Бо це єдина система, яка дозволяє ідентифікувати ризики спостереження та може бути встановлена в транспортний засіб. Робочий прототип даної системи складається з простих, але потужних компонентів, загальна вартість яких сягає всього $200. Нами вже було реалізовано значну частину даного проєкту для забезпечення його базового функціоналу. Але, тим не менше, ми вже запланували подальше покращення та розвиток даного проєкту. Починаючи розробку з кінця 23-го року, а ми плануємо запустити даний продукт на початку 25-го. Ми – це команда бідних студентів під наглядом досвідченого керівника. Але для цього нам необхідна допомога з інвестиціями, маркетинговою стратегією, виходом на ринок та, звісно ж, з розвитком даного проєкту. Дякую. Дякую.